Нині планується продовжувати показ фільму у Дніпрі. Наразі режисерка відкрила збір грошей на рації для військових, тож на показах можна донатити. Войовничий сарказм і праведний глум. У Дніпрі відкрилась виставка «Герц-18++». На ній роботи військових митців, переселенців і дніпрян, які своїм творчим баченням наближають перемогу українців над ворогом. Завітала на виставку і підняла собі настрій наша Вікторія Вахрушина. Картини, ескізи, скульптури та креативні інсталяції на злобу дня. Митців надихнула війна. Оригінальні роботи з цікавістю розглядають відвідувачі. Серед поціновувачів мистецтва – дніпрянка Яна. Каже, на виставці і цікаво, і моторошно одночасно. Зокрема, Яну зацікавила інсталяція із радянською сушаркою для волосся. Вона – як уособлення промивання мізків пропагандою. Це моє таке бачення, що це символізує, як боролись з інакомисленням в радянські роки. Це гамівна сорочка вишита в цьому ось фені старовинному. Не кожен зараз знає, що це фен. Лунають промови справа і зліва. Вони різні. Справа Фаріона, зліва я не впізнала, хто це. Це складає враження, що ти сходиш з розуму. І дуже незатишно, і хочеться звідти вийти. А от пані Світлану на виставці зацікавила картина Сергія Мочаліна, написана ще у 1999 році. На полотні пророчі події та відомі селебриті, з якими останнім часом пов'язано чимало скандалів. Я бачу, що передній план – це кольори аквафрешу. І золотий тільонок, не знаю, як українська, її осяює. І на задньому плані сходить українське сонце. І, мабуть, все це, вся оця пушість від цього сонця, вона сходить. І про це, мабуть, ця картина. Автори інсталяції, скульптур та картин, представлених на виставці, представники творчого об'єднання ТОВ ТГШ Тараса Григоровича Шевченко. А їхні роботи наслідують давню козацьку тактику – здобуття ментальної перемоги над ворогом ще до початку битви. Глузування з ворога і зневага до смертельної небезпеки. Це демонстрували козаки перед битвою, танцюючи під стрілами та кулями противника. Це і є герць. Бездоганне володіння герцем у крові українців. На цій виставці зібрані твори військовослужбовців, художників і художників дніпрян, і художників, які свою долю пов'язали з Дніпром і тут розкрили свій талант. Їх об'єднує одна тема – це войовничий сміх. Це войовнича насмішка над ворогом, над смертю, над життям і над собою, яка властива нам, українцям, яка властива козакам, яка закріплена в наших історичних творах і в картинах. А ще на виставці світлини, гіпсові спотворені скульптури Путіна та його поплічників і, звичайно ж, кримська бавовна. А серед інсталяцій – процедура тарасування. Її мета – змусити денацифікаторів вивчити на пам'ять Кобзаря, безпомилково відрізняти твори ТГШ і знати їхні назви. Зокрема, тарасування, зазначають на виставці, чекатиме всіх, хто прийшов в Україну з війною. Вирішили, що нам треба захищатися в якийсь спосіб. У нас є такий захисник. Тому що українців їх лють, люди пам'ятають надовго, звичайно, що повернуться до своїх курятів. Серед інсталяцій, на які можна споглядати вічно – затоплення крейсеру «Москва». Автор роботи Сергій Добровольський зазначає, на створення інсталяції надихався тією самою подією. Однак у свою роботу вніс корективи. Додав фігурки представників російської культури. Серед них – Толстой, Достоєвський, Горький, Лермонтов, Пушкін та Маяковський. Затоплення урочисте крейсера «Москва». Ця робота називається «Крейсер «Москва». Тобто славетний крейсер нас пішов на дно, а з ним взагалі вся російська культура і культурні коди, які притаманні Росії. Матрьошки, балалайки, самовари і тому подібне. На виставці і роботи київського митця Дмитра Коломойцева. Вівтар перемоги – одна з них. Уособлює кроки до перемоги наших ЗСУ. Митець зібрав воєнні трофеї з поля бою, свої малюнки та зброю наших військових. А родзинкою вівтаря стала червона кнопка перемоги. Кнопочка нам теж досталась. Каким-то образом кнопочка називається «Стоп Москва».
Откуда она появилась, непонятно, но мы просто на нее время от времени нажимали, и оно приводило к поразительным результатам. Виставка до 3 листопада включно у будинку архітектора. Вхід вільний та вітаються фрі-донати. Організатори кажуть, вподобані роботи можна придбати на сайті. Виручені кошти – на доброчинність. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».